Є те, що цим заходом ми надаємо підтримку саме таким сім'ям, які виховують дітей з особливими потребами. Важливо те, що такі сім'ї мають змогу отримати послуги в соціальній сфері і в охороні здоров'я. Ми, як департамент соціальної та молодіжної політики, активно над цим працюємо. Зокрема, в минулому році було створено безліч послуг, таких як, наприклад, тимчасовий відпочинок для батьків, які виховують дітей з особливими потребами. В цьому році ми плануємо впровадити, Міністерство соціальної політики ініціювало нашу область як пілотний проект, створення послуги раннього втручання.